Учасники нашої конференції. Ми дуже вдячні всім, хто приєднався до другої частини, і ми продовжуємо нашу роботу. За регламентом, ми сподіваємося, що перерва вас так не 100% розслабила, тому що ми перерву заповнювали, намагалися, щоб вона була змістовною, тобто, щоб ми не відключались від конференції, від теми, від проблем освіти, які сьогодні обговорюємо. За регламентом у нас друга частина – це виступ нашого знаного метра та потім дискусія. Ми у першій частині з вами, а я як досвідчений метр вам скажу, що у першій частині взагалі працювати завжди легше, тому що друга частина, вона йде після обіду. Після обіду всі працюють якось трошки вже не так. Але ми з вами у першій частині, по-перше, переконалися, наскільки залежимо від перекладу. До речі, його продовжують представники Народної української академії. Чому я так жартую з приводу перекладу? Ми ж з вами розуміємо, наскільки це важко, наскільки необхідно не тільки знати мову, але й знати контекст. А контекст у нас дуже складний. Кожен професор – це вже велич. А коли ще й два професори українські, то ви ж знаєте, два професори – це вже 3 гетьмани. Тому перекладати важко. Тому ми домовляємось з точки зору перекладу, шановні учасники, таким чином. Оті репліки, оті якісь там невеличкі, сподіваюсь, все ж таки жарти, які я як модератор пропускаюсь, то ми їх не перекладаємо до пана Альтбаха. Якщо це стосується нашого гостя, то безумовно перекладаємо. Чому я намагаюсь попросити, щоб не все перекладали? Так, ми домовляємось, так воно і було, тому що у нас є резерв часу, але він невеликий, і мені треба його відслідковувати і коригувати, щоб ми тут все зробили своєчасно. Це що стосується перекладу. Як працюватимемо зараз? Ми надаємо слово нашому, зараз через хвилинку, нашому головному метру другої частини, а взагалі метру нашому сьогодні, у нас були 2 метри, всесвітньо відомий фахівець, професор Альтбах. Хтось сьогодні, може, сприйме виступ професора Альтбаха, хтось, може, щось там пропустить. Але, шановні колеги, шановні студенти, аспіранти, чи гості тут, чи наші постійні учасники, викладачі академії, зверніть увагу на монографію Філіпа Альтбаха. Зверніть увагу на його виступи. Це, безумовно, значна, суттєва частина сучасного освітнього процесу світового рівня. Це людина, яка впливає і впливала на процеси розвитку не тільки освіти у Сполучених Штатах, але й освіти у Європі. І перш за все, я хотіла б вам нагадати до того, як замовкну як модератор і надам слово нашому гостю головному, зверніть увагу на те, що саме в книгах Філіпа Альтбаха, от в мене тут, якщо побачите, на столі книга є, я дуже її полюбляю, не виключно тому, що ми сьогодні запросили пана Філіпа. Це глобальні перспективи вищої освіти. Я дуже полюбляю його монографію, яка стосується інбридінгу освіті. Тобто це явище у світовій науці, яка стосується проблем освіти. Тому, якщо сьогодні щось не почуємо, чи щось нам не перекладуть, щось перекладуть не так, як скаже пан Альтбах, зверніть увагу на монографії, зверніть увагу на виступи. Сподіваюся, що це буде цікаво взагалі і з приводу спільнот конкретно. Ви знаєте, з приводу спільнот, передивіться, будь ласка, хто вивчає, хто звертає увагу на розвиток саме викладацького корпусу. Бо, як на мене, сьогодні мало хто так детально і так глибоко прописав проблеми, пов'язані з новими загрозами до викладачів, з новими загрозами, які сформулювались до викладацької спільноти. Тому слухаємо, обговорюємо, дискутуємо. Сподіваюся, що ми зможемо з вами зробити другу частину цікавою. Я з задоволенням і з вдячністю, і отут я буду просити, щоб переклали пану Альтбаху нашу вдячність за те, що погодився працювати, за те, що приєднався, за те, що так рано прокинувся, бо різниця в часі у нас суттєва. Mr. Altbach, thank you very much, and it's a great pleasure for us to listen to you. Thank you, and we're listening to you. Thank you very much. It is a real honor for me to be able to speak to you
in Ukraine at this difficult time in your history, and to know that academic and scientific work can continue even in these difficult periods. So my heart and my spirit are all with you, and hope that things turn out for the best for Ukraine, for you, for your university, for Kharkiv. Дуже дякую. Моя честь бути з вами, особливо у цей складний час для України. І дуже добре, що зараз академія та університет працює. І я хочу сказати, що моє серце і мій дух з вами, і я сподіваюся, що все з Україною буде добре і настане перемога. I think you have heard already from my colleague Hans de Witt today concerning internationalization of higher education. And what I would like to do in about a half hour of speaking with you is to discuss the context, the global context of higher education in the 21st century, focusing first on the broader situation of higher education in the world, and then to discuss some of what I think are the points of crisis around the world for higher education. Так, я думаю, що ви вже чули від мого колеги про інтернаціоналізацію. І сьогодні я б хотів обговорити глобальний контекст міжнародної вищої освіти саме у 21 столітті, і хотів би окреслити кризові моменти міжнародної вищої освіти і, в принципі, ситуацію у світі, які впливають на інтернаціоналізацію і на вищу освіту. So first, I would like to point out what I think are the key realities of modern higher education. And these are factors which affect Ukraine and everywhere else. Since I do not know much about your country's higher education, you will have to translate not only from my English, but also from these general points, how these realities affect Ukraine. Так, я б хотів би обговорити основні реалії вищої освіти, а також інші фактори, які впливають на Україну. First, the main realities, and there are two, which I think function worldwide. They are, first, massification, the emergence of mass enrollments in higher education all around the world. And the second is the emergence of the global knowledge economy, which affects research, scientific research worldwide, and those universities, and they are a minority of the institutions, which have a strong research function. Основними цими двома реаліями, які би я хотів зазначити, це розвиток саме студентів, масифікації, те, що наразі є велика поява, кількість набору студентів по всьому світові, це поширюється, і також це поява і розвиток економіки знань в, наприклад, науковому секторі, який впливає на інтернаціоналізацію вищої освіти. І інші також важливі аспекти. So the first topic is massification. And let me mention a few of the realities of mass higher education systems. There are around the world about 200 million students worldwide,
now studying in post-secondary education, and the percentage of students globally attending is about 38% of young people who graduate from secondary education go on to higher education. The number in Ukraine is higher than 38%, I know. So Ukraine has become part of the mass higher education system. So let me discuss what that means a little bit. Я би хотів би зазначити про масифікацію і про масову вищу освіту. Якщо ми кажемо про кількість студентів по всьому світові, це приблизно 200 мільйонів студентів. Якщо ми кажемо про відсоткову ставку, то десь 34% молодих людей саме випускаються з університетів вищої освіти, і якщо ми кажемо про Україну, то такий відсоток значно вищий, ніж по всьому світові. First, it means that many more young people have the opportunity to study in higher education. And we know from a lot of research in many different countries that the result of higher education for individuals is very positive in terms of their careers, in terms of their life chances, in terms of their happiness, and so on. So access to higher education, which of course everywhere is not equal for everyone, nonetheless has expanded tremendously and is a very positive force. Thank you very much. Вибачте, і те, що цей відсоток досить великий, значить, що наразі багато молодих людей мають можливість отримувати освіту, так, і ми знаємо з різних досліджень, з різних робіт, що результати навчання, так, і отримання вищої освіти має для людей дуже позитивний вплив. Перш за все, це вони мають успіх в кар'єрі, також це, в принципі, впливає на їхню якість життя, те, що вони щасливі, і на інші важливі аспекти, в принципі, людського життя. Отже, можна сказати, що доступ до вищої освіти по всьому світові, можна сказати, що доступ до вищої освіти по всьому світові не є рівномірним, але цей процес поширюється і в майбутньому матиме дуже багато позитивних аспектів. Mass higher education means diversified higher education systems to serve wider social purposes. That means different kinds of institutions for different populations and different needs. Traditionally, in history, there was only one kind of university, and those were focused on elite populations. They were small. They were mostly research focused, and they as I said, they were small institutions. Now we have many different kinds of universities, community colleges that focus on vocational needs of large numbers of students, universities of applied sciences, specialized institutions, and of course, traditional research-focused universities. So we have systems which are much more complicated and much more relevant to a wider society and audience.
Так, дуже дякую. Отже, якщо ми кажемо про масову вищу освіту, наразі існує різностороння система вищої освіти, яка слугує для досить широкого спектру соціальних цілей. І наразі існують інститути і різні установи для абсолютно різних популяцій, різних верств населення, також для різних потреб. І також можна сказати, що існують університети прикладних наук, також це коледжі і багато інших освітніх закладів. І наразі ця система дуже складна і досить вишукана. We've also seen the growth of a private sector in higher education, new private universities and colleges around the world. And now about half of global enrollments study in private higher education. I know in Ukraine there are some privates, but I think your system is still dominated by public government universities. Наразі приватний сектор вищої освіти досить розвивається і з'являються нові установи, нові університети та коледжі. І половина від всієї кількості студентів, які навчаються в закладах вищої освіти, вони навчаються саме в приватному секторі. І якщо ми кажемо про Україну, в Україні також є заклади вищої освіти приватні, але все одно саме громадські заклади вищої освіти у нас є домінуючими. And finally, we've seen the privatization of public higher education. That is, governments increasingly ask students to pay for the costs of massification because they don't want to or cannot spend the money needed for higher education costs. So we have in most countries now tuition costs, which are paid by students. And in some countries, like the United States, those costs are quite high and difficult for students to pay. As a result, we have loan programs and other kinds of ways for students to pay. So we've seen the privatization of public higher ed. Наразі існує приватизація громадських закладів вищої освіти, оскільки керівники або керівники та держави просять студентів платити за їхнє навчання, оскільки вони або не хочуть, або не можуть саме вкладати і інвестувати гроші в вищу освіту. І тому існує оплата за навчання, яку покривають самі студенти. І якщо ми кажемо про оплату в США, то ціни на оплату є досить високими, і для студентів досить важко оплатити самому ці витрати. Саме тому існує програма кредитів на навчання. Ось таким чином відбувається приватизація громадських закладів вищої освіти. So that is the mass higher education. And let me move now to talk about the global knowledge economy, which affects all universities around the world and is an important part of contemporary, of modern higher education. Of course, universities have always been international. Even the
medieval universities in Europe operated in a common language, Latin, and students and faculty came from all over Europe in those days. Now we are in a period of increased globalization of higher education. Just 1 second, I'm sorry. Так. Наразі дуже важливий роль відіграє економіка знань, яка впливає на університети, і вона відіграє велику і значну роль в вищій освіті. І так, наприклад, університети, вони завжди були міжнародними, і якщо ми кажемо про ситуацію викладання в середній вік, тобто десь до 16 століття, то саме латина була мовою викладання, бо вона вважалася саме міжнародною мовою. Тому можна сказати, що наразі економіка знань розвивається, і цей розвиток стає більшим і більшим і впливає на вищу освіту. So first we've seen the globalization of science. That is the fact that scientific research and scientific communication increasingly crosses borders. And it is very interesting, and I have done some research on this, that winners of Nobel Prizes almost always are international scientists. That is, they were trained in one country, they often work in a different country, and they collaborate on their scientific inventions and discoveries to benefit the whole world. So we are in a period of global science. Якщо ми кажемо зараз про глобальну науку, можна сказати і зазначити, що дослідницька діяльність і наукова діяльність плюс комунікація між науковцями, цей процес зростає і поширюється, і це питання дуже цікаве, і в цій сфері я відкрив для себе такі факти і зробив дослідження, що ті люди, які виграли Нобелівську премію, це були саме міжнародні науковці. І зазвичай вони працювали і працюють на міжнародній арені, працюють з різними країнами, з різними науковцями з інших країн. І коли вони працюють над своїми новими дослідженнями та новими проєктами, вони намагаються їх зробити так, щоб весь світ отримав якісь плюси та вигоди від них. Global science mostly is communicated now in English. And so English, like Latin in the early days of universities, English is now the global language of scientific communication. English, of course, is not the language of instruction in universities, most countries, but it is the language of top-level science. Наразі вся комунікація в сфері науки відбувається в більшості англійською, як це було латиною у середні віки. Наразі англійська мова вважається мовою науки, а вже ж викладання у всіх університетах не відбувається виключно англійською, але вона є саме мовою науковою. And of course, we have seen the development of top-level elite research universities, which exist in all countries and which are only a small part of the whole university system, but they are very important institutions.
Якщо ми кажемо про такі всесвітньо топові дослідницькі університети, то вони існують по всьому світові, але дуже малій кількості. And we have seen the development of global rankings of universities, which is a controversial issue, and I don't have time to discuss it, but these rankings are very much part of this global knowledge economy. Розвиток, оскільки у нас є рейтинги університетів, так, всесвітні рейтинги, я не буду казати, що вони справді не відповідають першочерговій ідеї інтернаціоналізації, але постає якби проблема саме для всієї інтернаціоналізації в цілому. І для також економіки, і також постає проблема для економіки знань. And finally, we see the mobility of students and faculty. That is, about 6 million students are studying in different countries around the world. And I'm sure Professor DeWitt has discussed the impact of this mobility. Також я хотів би зазначити про мобільність студентів та всього викладацького персоналу. Якщо ми кажемо про студентів, то приблизно 6 мільйонів студентів вчаться по різним країнам, і я гадаю, що професор Деганс вже зазначив, професор Девід зазначив вже про вплив мобільності на інтернаціоналізацію. So let me move to my second major theme, which is the problems of what I think are geopolitical and other crises which are facing higher education, because I think universities worldwide are in a particularly difficult and uncertain world. And I just want to mention a few of these points of crisis. And I hope in our discussion part, we can discuss some of these issues and maybe see how they affect your universities in Ukraine. Далі, наступний дуже важливий аспект, який я хотів би обговорити, це саме геополітична криза, яка впливає на вищу освіту, особливо в світі, який у нас нестабільний наразі, і дуже є багато змін, які впливають на процес інтернаціоналізації. І я гадаю, що під час нашої дискусії ми будемо обговорювати ці проблеми і їхній вплив на інтернаціоналізацію. So at one time, globalization, the idea that we live in an interconnected and collaborative world, was accepted by most countries and certainly by all of higher education. Now we see the rise of nationalism and populism all around the world. And that is threatening, I think, both the idea of a global economy and global society and individual countries. And this, of course, has very, very important implications for your country at the present time. Ми живемо у світі глобалізації, і ми один з одним пов'язані з іншим, і ця ідея була прийнята більшості країнами. Наразі існує і є розвиток націоналізму та популізму, що, на жаль, є свого роду, що впливає негативно на ідею глобальної економіки, та на ідею глобальних знань, а також на країну. І ці процеси також мають свої негативні наслідки для України. We see in the United States the influence
and of Donald Trump and the impact of Trump on American politics. And I think, very unfortunately, and of great importance for Ukraine, that he has quite a decent chance of being re-elected president in 2024. And that will mean very significant changes in American foreign and domestic policy. Europe may be a little bit more stable in terms of its politics, but if we look at the rise of populist movements in countries like the Netherlands now, Hungary, of course, Italy, Slovakia, and some others, these populist influences, very negative for Ukraine, are very much part of the politics of anyway rich countries. Також ще однією проблемою, яка предстає перед нами, це можливе повернення Дональда Трампа до президентства в США. І, на жаль, для України все ж таки є вірогідність, що він буде переобраний у виборах 2024 року, і це матиме негативний вплив всередині країни, так, тобто на політику внутрішню та зовнішню саме в США, і також це матиме вплив на розвиток вищої освіти. І наразі можна сказати, що дуже сильно розвивається популізм в таких країнах, як Нідерланди, Італія, Словакія, і, на жаль, це також має свій негативний вплив на Україну. So I am very sorry to be rather pessimistic about this, but I think that's reality. Let me say a few things about Russia, because for a significant period, several decades after the end of the Soviet Union, Russia was moving toward global higher education and global science. And I think after the invasion of Ukraine, that period is at an end for Russia. Russia is going back to the higher education realities and scientific world of the Soviet Union. And I think this will have very significant impact and a very negative impact on Russian science going forward, because the rest of the world, and also Russia itself now, with increased nationalism, is moving away from a global environment. Я перепрошую, що я маю такі трошки песимістичні погляди щодо України, але, на жаль, це реалії. А якщо ми кажемо про Росію, то після того, як Радянський Союз розпався, Росія рухалася в напрямку світового розвитку і саме в рамках інтернаціоналізації міжнародної вищої освіти, але після того, як стався напад на Україну, ці процеси будуть під питанням, і все ж таки Росія в цьому плані закінчить свою діяльність і повернеться на той рівень освіти і дослідницької діяльності, на якому вони були під час Радянського Союзу. І також можна зазначити, що наразі дуже сильно розвинений націоналізм в Росії, і це, як я вже сказав, призведе до того, що всі стосунки в глобалізації вищої освіти будуть поставлені на крапку. And I have some personal experience of this, because I was on the Russian government's Excellence Commission for about 8 years, until a little bit before
the war and the invasion of Ukraine. So I have seen from the inside how some people in Russia were trying to modernize and some of the problems of doing that. У мене був особистий досвід побачити те, як Росія намагалася модернізувати всі свої процеси і стати частиною глобалізації десь 8 років тому. Десь 8 років тому. So let me move to a few other geopolitical problems. And because we don't have much time, I will be very brief. Of course, we now are in the middle of increasing crisis in the Middle East in the context of Israel-Hamas war. And we don't know what the implications of that will be for politics in that region or the world, or what that will mean for higher education either. Також я хотів би зазначити ще одні геополітичні проблеми, які впливають на інтернаціоналізацію. Це проблема країн Дальнього Сходу, Близького Сходу, а саме війна і конфлікт між Ізраїлем та бойовиками Хамаса, і невідомо, які все ж таки будуть наслідки та ефект на світ та на інтернаціоналізацію. We are also seeing a conflict, what we call decoupling between China and the United States and generally Western countries. And we don't know what the result of that will be. Will there be less scientific collaboration between China and America and Europe? Will there be less mobility of students? There are already problems of intellectual property between China and the rest of the world. Ще однією геополітичною проблемою, яка варта уваги, це спадання на ній стосунки між Китаєм, США та країнами Заходу, і стають під питанням, як же буде відбуватися наукова співпраця, чи будуть студенти мобільними і отримувати досвід між цими країнами, і також постає під питання інтелектуальна власність, так саме між Китаєм та США. To move to a different topic. Thank you. Demographic realities and have an impact on higher education and on internationalization. Basically, the global North countries, Europe, North America, and others, the rich world, have declining populations, and that will have an impact on higher education in their countries. At the same time, the global South has expanding populations in some countries, although in Latin America, for example, population is declining, and there are more people going on to higher education. So my point is demography, population trends play an important role for higher education. Наступним чинником, який впливає на інтернаціоналізацію, це саме демографічні реалії і їхній вплив на вищу освіту в цілому. Так, наприклад, якщо ми кажемо про країни півночі, в цих країнах кількість населення, ріст кількості населення дуже повільний і навіть зменшується, що, а вже ж, впливає на ситуацію в їхній країні. Якщо ми кажемо про країни півдня, то там інтернаціоналізація поширюється, навіть незважаючи на те, що ріст кількості населення
дуже повільний, так, але все одно, наприклад, в країнах Латинської Америки інтерналізація поширюється, але, як вже було зазначено, ріст населення не такий вже високий і досить повільний. Отже, у висновку можна сказати, що демографічні тренди, вони відіграють неабияку важливу роль в інтернаціоналізації. The next key topic is the impact of COVID on higher education. Many people argued during the COVID crisis that higher education would be very much affected by that crisis. And the fact is that higher education was not that much, I think, permanently affected. The impact on student mental health recently has received a lot of attention, but the basic patterns of higher education have remained pretty stable. So I think essentially COVID has less of a permanent impact than many thought. Наступним чинником, який мав свій вплив на інтернаціоналізацію, це ковід-ситуація, але насправді люди сперечалися, наскільки ситуація щодо міжнародної вищої освіти під час кризи буде змінюватись чи ні. І на мою думку, я гадаю, що насправді не було якихось значних змін, особливо в довгостроковій перспективі. І більш того, дуже велика увага приділялася саме ментальному здоров'ю студентів, і можна в кінці сказати, що стандарти вищої освіти під час пандемії не змінилися і не були під сильним впливом. My next topic, which I am not an expert on, but is going to have an impact, and that is the influence of AI, artificial intelligence, and in general, the IT revolution on higher education. We are at the beginning of a new phase of change that is going to affect us all a lot. Now, the AI part is new. The IT part has been going on now for almost 30 or 40 years. And it is having an impact on teaching and learning. It is having an impact on the way science is done in some basic ways. It's having an impact on the administration and business of universities. And it has an impact on internationalization going forward. Наступною темою, про яку я хотів би поговорити, але в ній я не є професіоналом, це саме про вплив штучного інтелекту та застосування технологій. І, в принципі, революція в цих сферах і їхній вплив на вищу освіту. Перш за все, вже ж ми зараз знаходимося в тій фазі розвитку і змін, які відбувалися вже досить довгий час. Так, наприклад, передові технології, вони розвиваються останні вже 30-40 років, але якщо ми кажемо про штучний інтелект, це є щось новим, але разом вони матимуть вплив на інтернаціоналізацію. Як саме? Перш за все, вони будуть разом впливати на викладання та на саме навчання. Також цей тандем буде впливати на те, як буде відбуватися саме наукова діяльність і саме як буде відбуватися наукова комунікація між один з одним. Також цей тандем має неабиякий вплив на адміністрування і в принципі хід подій і якихось справ університетів та закладів вищої освіти. Можна сказати, що всі ці аспекти не мають неабиякий вплив на інтернаціоналізацію. The fact that we are able to have this conference in a war zone by IT, by Zoom,
and have the technology work very well is an amazing fact. Ми проводимо цю конференцію наразі в Zoom, незважаючи на військовий конфлікт. І дуже цікаво, і це дуже гарно, що всі ці технології дають нам можливість проводити цю конференцію, і вони працюють на дуже задовільному рівні. And my final point is about the climate crisis and sustainability. So far, universities have done relatively little on the climate crisis, but it is an issue which is, of course, of great importance around the world. How is this going to affect internationalization? Will students still be able to travel by airplane, particularly from country to country? How is it going to affect regional mobility? And how is it going to affect how the business of higher education is conducted in the future? Моя остання думка, про яку я хотів би сказати, це саме проблеми в навколишньому середовищі, а саме зміна клімату та стійкість його. Можна сказати, що ця проблема дуже росте і впливає на інтернаціоналізацію, і постають під питаннями такі можливості, чи студенти матимуть все ж таки змогу в майбутньому їздити із країни в країни, саме в контексті отримання досвіду та отримання вищої освіти, чи буде все ще актуальна регіональна мобільність, і як будуть взагалі просуватися справи університетів та інших закладів вищої освіти. So, to conclude, are we in a period of academic revolution where universities will be fundamentally changed? I don't think so. On the other hand, crisis is here, and we will be facing difficulties. I think the future universities will look pretty much like the present universities, but with significant changes in orientation in some fields. So I want to conclude there and to thank you very much for listening. I hope we can have a good conversation. And I want to thank especially our translator, who has done a remarkable job. So thank you very much. Thank you very much too. Останнє, про що я хотів би поговорити, це постає питання, чи зараз ми і академічна спільнота знаходиться на етапі революції і розвитку. Я так не гадаю, тому що насправді кризис тут, і нам необхідно буде стикнутися з усіма цими проблемами і вирішувати, як з ними впоратися. І ще одна думка, що я б хотів би сказати, що вигляд університетів в майбутньому не зміниться, і він залишиться таким, який він буде, тобто майбутнє буде таким, як є зараз, але з дуже великими все одно змінами всередині. І я б хотів... І я б дуже хотів подякувати всіх за те, що я маю цю можливість приймати участь в конференції і за можливість висловити свої думки. And finally, a question for you, for everybody. How does Ukraine fit into this changing, difficult environment in the future? Так, і дякую всім. І тепер питання для всіх вас, для всіх слухачів. Як саме Україна вписується і підходить в цей пейзаж інтернаціоналізації?
питання для всіх слухачів. Я так сподіваюся, що питання для всіх слухачів, не виходячи з виразу обличчя всіх слухачів, я розумію. Шановні колеги, якщо хтось хоче відповісти на це питання нашого вельмишановного професора, будь ласка, я не буду заперечувати. Але я спробую коротенько, так як думаю, і так як була б дуже вдячна, якщо перекладачі переклали близько до, Юлія, близько до тексту. Не відволікайтесь, будь ласка. По-перше, вдячні за це запитання. А по-друге, шановні колеги і шановний професор Альтбах, Україна була, є і буде частиною Європи. Україна має дуже цікаву історію, в якій є і славетні сторінки, і дуже трагічні сторінки. Україна за останні 2 роки довела, що вона не та частина Європи, яка чекає, поки допомагають їй, а та частина Європи, яка безумовно вдячна за допомогу, але її освітнє середовище, її університетське середовище – це середовище справжнє європейське. Я готова аргументувати те, що зараз наголосила. Вдячна. Перекладачі спробують з такими ж емоціями. I really thank you, Professor, for your question, and would like to say, and with all the highest responsibility for these words, that Ukraine has always been and really is a part of Europe and European community. And that is a country with really bright and interesting history. And unfortunately, there are some tragic pages in the history of Ukraine, and one of them we are experiencing right now. And we have proven in the previous several years, especially, that we are not the part of Europe, which is only waiting for help, for assistance. But we are very thankful for this assistance and support. But we are the part of Europe, which is moving forward. We have always been, and we will continue being, a part of Europe and European higher educational system. And the higher education in Ukraine nowadays is really internationalized, and it's really European education. Thank you. Yes, and if I can comment on that a little bit, I think that the changes in Russia, in some ways, gives an advantage to Ukraine in terms of its further integration in higher education in Europe, and of course opens the European, and for that matter North American, doors to Ukraine once the current crisis is finished, hopefully soon. So I think that's in some strange way something positive, which is very difficult to find anything positive these days. Дякую. Я хотів би відповісти коментарем на коментар. Дякую. Можна сказати, що ці зміни, які наразі відбуваються у Росії, надають певну перевагу Україні на шляху до подальшої інтеграції в Європу та у світову спільноту та на шляху інтернаціоналізації. Але не лише це перевага для України, це також відкриває двері до України, для західної спільноти, для країн Європейського Союзу. Коли нарешті ця криза закінчиться, вона обов'язково закінчиться. Хоча в цій ситуації досить важко шукати щось позитивне, але мені здається, це важливо відзначити. Yeah, because my own opinion, not as an expert, is that the Sovietization of the Russian Federation is deep and is both within Russia, and the way that especially Europe and North America thinks about Russia going forward. I also should mention that Russia is increasingly linked with China in terms of higher education and research. And that's quite interesting. And one doesn't know how that is going to develop in the future. But
when one thinks back to the Soviet days, and of course I am old enough to have lived through that, as some of you in this audience have also, the division between Soviet science and universities and the rest of the world was very deep. And I think that division is coming back, is back, and will be important going forward. So it's really depressing, interesting, and part of the crisis that we're in. Моя особиста думка, я не є експертом у цій тематиці, але я бачу, що цей, як би мовити, радянський настрій, цей корень, він знаходиться дуже глибоко у Росії наразі, і навіть поза межами Росії світ розглядає цю країну, по-перше, не як ту, що рухається вперед, а як ту, що наслідує радянські традиції. Дуже цікавою тенденцією є співпраця наразі з Китаєм, Росії з Китаєм, як у сфері вищої освіти, так і дослідницькій діяльності. Це цікаво, але більш депресивна тенденція. Побачимо, як це буде розвиватись. Але моя знов-таки особиста думка, що наразі Росія повертається до радянських часів. І я досить доросла людина, щоб пам'ятати ці часи. І також можу сказати, що розділення між радянською наукою та наукою всього світу, яке існувало на той час, було величезним. І також, на мою думку, воно наразі повертається до цього стану. Шановні колеги, ми вдячні. Тут коментар на коментар. І, безумовно, якщо б не конференція, то я б спитала щастя від того, що була можливість подискутувати, не подискутувати, але все ж таки поспілкуватися з відомим фахівцем у сфері освіти. Я дуже обережно ставлюсь до питань, які сьогодні торкаються сучасності, тому що ми не можемо бути ані проєктом, ані якимось там ще інші назви до України, бо всі наші входження до Європи, всі наші спілкування з Європою, вони коштують людського життя. Тому давайте ми зараз з паном Альтбахом спілкуємось з приводу питань освіти, але ми з вами знаємо, що Харків, Україна, ми всі з вами разом доводимо сьогодні наше право на якісне життя, наше право на те життя, яке ми сповідуємо. Не хтось сповідує для нас. Але це така частна, приватна точка зору. Тому, Дар'я, якщо можливо, ми починаємо задавати запитання. Я буду дуже вдячна, якщо всі, хто хоче це зробити, приєднаються до нашої дискусії. Перше запитання у нас на екрані, тут я бачу викладача Ольга Леонідівна Война-Данчишина. Будь ласка, вам слово. Представляємось і починаємо коротенько. Так, дякую. Война-Данчишина Ольга, доцент Народної української академії. Пане Альтбах, таке питання. Як ви ставитесь до думки деяких фахівців, які вважають, що для більшості населення у світі у майбутньому буде доступна виключно онлайн освіта, офлайн освіта стане такою привілейованою і доступною тільки небагатьом? Дякую. Дякую. Professor Altbach, we are ready to put our first question forward. Olga Vojna-Danchishina, lecturer in People's Ukrainian Academy. The question is, what is your attitude, what's your opinion about some specialists saying that for the majority of the population in the world, only online education will be something achievable, affordable. So is there such a risk that offline education will become privileged and not affordable for everyone? Thank you. That, of course, is a very, very good question. My general view is that we will not see an online revolution, that online
is already an important part of higher education in many countries, but it's a minority part everywhere. And if you ask students and professors what they like, what they prefer face-to-face. They prefer to be in the context. So I think online is and will be an important part, but not taking over. Thank you. Це чудове запитання, звісно. Моя особиста думка щодо цього, та, що ми не побачимо онлайн-революцію в найближчий час. Вже наразі онлайн освіта є важливою частиною вищої освіти у багатьох країнах, але це невелика частина освітнього процесу. Якщо ви запитаєте студентів або професорів, як вони ставляться до онлайн-освіти, то однозначно вони віддадуть перевагу очній освіті. Тобто онлайн є та буде важливою частиною складовою освітнього процесу, але не поглине освітній процес цілком. Дякую. Yeah, if I can add one more thing about that. We saw during COVID that higher education globally was able to shift from in-person to online, and we saw that the technology improved a lot. So I think during crisis, and maybe during your crisis in Ukraine, you will see an increase in online. But my view is that we go back to the normal part, and the normal part is person to person. Thank you. Я додам ще, що під час ковідної пандемії ми побачили, що загалом вища освіта у світі здатна перейти від очного особистого навчання до онлайн-форми. І під час кризи не дивує нас також те, що попит на онлайн-освіту підвищується і що вона допомагає нам вийти з кризової ситуації. Але коли ми повернемось до нормального середовища після кризи, ми знову повернемось, я вважаю, до очного формату навчання. Дякую. Вдячні, шановні колеги. Ми вже вдруге сьогодні чуємо в різних аспектах це питання, і дуже цікава думка і нашого попереднього метра, і пана Альтбаха. Якщо не заперечуєте, ми надамо слово зараз аспіранту, бо ми ще не надавали слово сьогодні аспірантам, тому пане Кириле Костинський, вам слово, якщо готові. Чи чує нас пан Костинський? Баладошку бачу, все бачу. Поки готується пан Костинський, перепрошую. Тоді, якщо можливо, щоб ми тут гендерну складову все ж таки підтримували. Я з задоволенням надам слово представнику технічних наук, представнику нашого славнозвісного політеху. Пане Радагуз, будь ласка. Так, дякую вам. Перш за все, хотілося подякувати за таку чудову конференцію, чудову доповідь. Пане Альтбах, хочу погодитися з вашою тезою в тому сенсі, що дійсно дистанційна освіта, вона не може замінити денну освіту, особливо це помітно в технічних науках, тому що, незважаючи на те, що технології стали значно кращими, жодна віртуальна лабораторія, коли ми говоримо про енергетику, електроніку, про STEM освіту, тобто технічний сайенс, жодна віртуальна лабораторія не замінить спілкування з викладачем і навчання от на стендах і так далі. А з іншого боку, от як такому людині, яка в Харкові працює, оця епоха ковід, їй певною мірою зараз ми можемо подякувати, тому що через те, що оці 2 роки пандемії, вони нас дуже підготували до дистанційної освіти,
І коли розпочалися військові дії, ми жодним чином університети не втратили керованість. І ми змогли дуже швидко налагодити наш освітній процес. Тому от в цьому сенсі COVID-19, мабуть, той випадок, коли він зробив щось добре для України, для української освіти, принаймні. Дякую. Well, our next comment is from Mr. Sergei Radogus from Kharkiv Polytechnical University. I would like to thank you, Professor, for a wonderful talk, and also would like to agree with you that really distant learning cannot ever probably replace offline studies, and especially that's relevant for technical sciences because the technologies are getting better, but any kind of learning with the help of presentations online, with the help of stands, will not replace real-life communication. And also, would like to add that the period of COVID-19 is really something for Ukraine to thank too. We have to thank this period of time because it has prepared us for the wartime really much. And thanks to the development of our technological skills nowadays, our universities haven't lost their management, their organizational structures, well, the way they work. So totally agree with you. Thank you. Thank you. Наступне запитання. The next question. Не буде заперечень. У нас є гостя, яка вже на першу конференцію з нами працює і завжди нас підтримує. Професор Нестерова. Ми дуже вдячні вам за те, що ви приєднались, за те, що ви завжди позитивно ставитесь до того, що відбувається у Харкові. Тому вам слово, будь ласка, професор Нестерова. Перепрошую, не чуємо. Марія Олександрівна, не чуємо. Ось мені не щастить. Марія Олександрівна, будь ласка, спробуйте. Ні, не чуємо поки що. Марія Олександрівна, скажіть, будь ласка, а ви можете нам в чаті написати запитання, а ми зараз щось з цим робимо, якщо там перезавантаження не приведе до результату? Можемо? Дякуємо. Поки у нас професор Нестерова нам надасть, але відслідкуйте, будь ласка, запитання чатом. Так, і рухаємось тоді далі. З аспірантами якось у нас поки не вийшло, але у нас, я бачу на екрані ще одного аспіранта, керівника фонду благодійного. Пане Майборода, ви готові задати запитання? Так, якщо можна. Будь ласка. Перш за все, дякую вам за цю можливість послухати дуже важливі думки та це дуже важлива інформація, яку зараз я чую. Хотів би поставити таке запитання, якщо можна. Була така теза, що Росія має напрям обратно в період Союзу. Як ви вважаєте, як ви вважаєте, якщо мирова спільнота, наукова спільнота, як то би не різала слух, протягнула руку помощі Росії та витащила науку російську на мирову арену, мабуть, це міг би бути як один вектор виходу з цієї кризи. Тому що я впевнений, що наука – це майбутнє, і якщо мирова спільнота покаже приклад мирової науки дієвої, то, мабуть, і це буде як маленька цегла в більш такою, як будівлю глобальної дружби та співпраці. Отаке питання. Дякуємо. Well, our next question is from Mr. Roman Maiporoda, well, the head of a charity fund. He wanted to thank you, Professor, once again for your great talk today. And one of the questions here related to what was said before.
is that we discussed that nowadays Russia is probably getting back to its Soviet regime time, well, the period of Soviet Union, well, especially in its development of science and higher education. So the question is, what do you think if the world scientific community gave a helping hand theoretically to Russia? Probably that could be one of the ways out of its current crisis. So it's like meaning that if the world scientific community gives such an example for the whole world community, probably that could be one of the small steps or even big steps forward out of the crisis it is experiencing now. What do you think? Thank you. Yeah, that's a very interesting point. And Professor David and I have actually written an article, short article, arguing that the West, all of us, need to keep an open communication with scientists and scholars in Russia, so not to close things off. So that's on the one hand. On the other is that Western institutions and universities basically have all stopped any collaboration with Russia. And I myself served on a Russian university advisory board, and we all quit after the invasion of Ukraine, and we have no intention of going back. So it's a mixed picture. I would say on the level of individual collaboration and communication, yes. On the level of university or government relations with Russian higher education and science, we are, I think most would agree, no. Thank you. Це дуже цікава думка, дякую за запитання. Насправді я навіть написав невеличку статтю з цього приводу, у якій якраз доводив, що Запад має продовжувати спілкуватись, зокрема, з науковцями та представниками наукових установ з Росії, але це з одного боку. З іншого боку, наразі всі західні установи, всі західні університети зупинили всі намагання, навіть всі побажання до взаємодії або співпраці з російськими науковими установами. Я, власне, був у комітеті з покращення освіти в Росії, але ми із початком нападу Росії на Україну припинили цю діяльність, і ми не збираємось повертатись. Тобто є якби різні рівні розгляду цієї проблеми. На рівні світової комунікації, я би сказав так, на рівні наукової співпраці у дослідницькій діяльності, розвитку технологій, однозначно ні. Дякую. One more thing, please. If the situation, once the conflict is finished, and if the situation in Russia becomes a little bit more open, the point that was made by the questioner, I think, is a good one, and that the higher education and scientific community can be a point of reestablishment of good relations. But I'm afraid that's a long time in the future. Я хотів би ще додати, що коли цей конфлікт закінчиться, і Росія займе більш відкриту позицію стосовно навколишнього світу, це може бути можливим, це дуже слушна думка, дякую вам, але вища освіта, загальна наукова спільнота, можливо, будуть рухатися до цього, але, на жаль, це займе досить тривалий час. Дякую. Вдячні. Шановні колеги, якщо можливо, службові обов'язки в корисних цілях, я можу попросити право на одне запитання до пана Альтбаха. Поки ви будете думати, чи можу, чи не можу, а я його задам. Шановний пане Альтбах, як на вашу думку, фахівця,
найбільші загрози для викладацької спільноти університетів сьогодні? Дякую. Okay, our rector also has a question to you, Professor. So we would like to ask, in your personal opinion, what are the greatest threats for the faculty, for the world's faculty, for the staff of the university, scientific staff of nowadays? Thank you. Again, a very, very good question, because I think the academic profession does face a lot of challenges. One of them in many Western countries is the decline of the full-time faculty. More of us are part-time and are not well paid anymore. And that is a serious problem. We need to have full-time faculty with tenure or some kind of reasonably good job conditions to be effective. So maybe you can translate. Thank you. Це знов-таки чудове запитання. Академічна професія загалом стикається з величезною кількістю викликів на сьогоднішній день, це правда. Зокрема, у світі ми можемо спостерігати зниження кількості, так скажімо, повноцінного викладацького складу у вищих навчальних закладах. Більшість професорів працює частковий час, а звідси з'являються інші проблеми, такі як, наприклад, справедлива недостатня оплата нашої праці, тому що ми маємо працювати як на повну ставку у закладах вищої освіти, так і з достатньо хорошими умовами для праці та розвитку. My second point is academic freedom is threatened in many countries, and I think that's a problem for our profession. І друге, що хотів би сказати, академічна свобода знаходиться під загрозою в багатьох країнах наразі, і це, звісно, ставить під загрозою нашу професію. And my third point is there is a lot of discussion in Europe and North America about what we call work-life balance. That is academic people working too hard and not having good conditions. And of course, speaking to an audience in Ukraine about work-life balance is a little bit crazy, but it's an issue around the world for a good academic profession. And I will stop there. Thank you. І наостанок третє, що хотів би додати, і це багато обговорюється в Європі та світі, а саме баланс між роботою та життям. Тобто ми багато працюємо в академічному середовищі, ми працюємо інколи не в найкращих умовах. Можливо, казати це викладачам в Україні може прозвучати трошки іронічно, тому що ви працюєте наразі в надважких умовах, але ця проблема також обговорюється по всьому світу і має бути. Дякую. Якщо можливо трошки додати до запитання, лише уважно. Якщо я на Альтбаху належить думка про те, що чим далі, тим більше університети починають залежати від викладачів. Не викладач від університету, а університет від викладачів. Які процеси, які тренди зараз професор Альтбах прослідковує, про які процеси він би міг сьогодні сказати? Дякую. Thank you. Okay, we would like to add one more question to the previous topic. Like, what is your personal opinion on the following thought? The more we are moving forward nowadays, the more universities depend on their faculty and lecturers. So it's not like the faculty depends on the university nowadays, but the universities depend on the quality, on the professionalism of their faculty. So in general, what are the trends, what are the movements in this direction nowadays?
Well, I have always said you cannot have a world-class university without world-class faculty. They are the core of any university for teaching and for research. So to me, that's a key thing. And I would say around the world, we are moving in a negative direction. That is, working conditions, salaries, other aspects of academic life are getting less favorable toward our profession. And I think that is a deep problem that very few people are worrying about, maybe except our rector here. So. Thank you. Я завжди казав і кажу зараз, що неможливо створити університетську установу, вищий навчальний заклад чудовим, без чудового викладацького складу, тому що вони є основою навчання, викладання та дослідницької діяльності в університеті. Але по всьому світу ми спостерігаємо негативну тенденцію, тому що умови праці для академічного суспільства, заробітні плати, інші аспекти академічного життя загалом погіршуються. І це велика проблема, яка, на жаль, турбує наразі небагатьох, крім нашої вельми поважної ректора, тому що це дуже слушне запитання. Дякую. Так, знаєте, шановні колеги, поки не запросиш професора Альтбаха, нічого про себе доброго і не почуєш. Якщо серйозно, дякую. У нас є можливість зробити дубль 2. Пане Костинський, аспіранти зможуть підключитися, будь ласка. Так, тут, перепрошую, були технічні неполадки. Доброго дня, Костинський Кирило, аспірант Народної української академії, напрямок соціології. Шановний професор, дякую вам дуже за вашу доповідь. І я маю наступне питання. Наразі усі ми бачимо, що глобалізаційні процеси породжують проблеми міжкультурної комунікації суб'єктів освітнього процесу. Як ви бачите вирішення саме цих проблем? Дякую. Thank you. So our next question comes from Kirill Kostinsky, a postgraduate student of People's Ukrainian Academy, Sociology. He would like to thank you really much, Professor, for your talk once again, and ask the following question: that nowadays globalization processes are the root of different problems in communication between different cultures in the educational process. So how would you probably say it's possible to solve these problems? Thank you. I'm not sure I understand exactly the question. Maybe you could say a little bit more. Yeah, so the question was like globalization processes can be the root of communication problems between different cultures. So that different cultures can counteract with each other, not always beneficially. So how is that possible to balance on that? Yeah, of course, that's a fundamental question, not only for universities, but for societies. And we see a reaction against globalization in many societies, which feel that these globalized forces, especially from America and Europe, are taking over. And what happens to national cultures as a result of that? And let me get, well, you can translate a bit. Yeah. Thank you. Це слушне запитання. Університетські спільноти у багатьох країнах світу занепокоєні проблемою глобальних сил, так званих, особливо це стосується Америки та Європи, які, як скажімо, захоплюють світ. І дуже є велике занепокоєння через те, що на національному рівні залишається небагато простору для власного культурного контексту. And let me give you one interesting example, which is the Netherlands, which is
a highly globalized country dependent on international collaboration and trade. But in the Netherlands, there is now a strong reaction against globalization. People ask the question, what happens to the Dutch language? What happens to Dutch culture? And they have recently had an election in which a strongly nationalist party came in as the most popular party. So the questioner is quite right. There is a reaction against globalization by many people in many countries. Thank you. Я наведу вам цікавий приклад. Це Нідерланди. Нідерланди – високоглобалізована країна, яка досить сильно залежить від світової торгівлі та світової науки. Але наразі там також існує сильна тенденція проти глобалізації. І дуже багато людей виступає за збереження власної мови, власної культури. Найпопулярніша політична партія там наразі просуває саме ці цінності. Тобто це дуже слушне запитання, не можна закривати очі на те, що така тенденція проти глобалізації існує. And a final point, because it's a very important one, the reaction against globalization is related very much to the rise of the nationalist and populist movements in many countries, and including in the United States. And this will have a negative implication for the support by those countries for Ukraine. So this anti-globalization movement has an impact for you also. Thank you. І наостанок це дуже важливо додати, що ці ініціативи, які з'являються у світі на противагу глобалізаційним процесам, вони перш за все підтримуються націоналістичними та популістськими рухами. Також це відбувається і всередині Сполучених Штатів Америки. І варто додати, що такі тенденції проти глобалізації у світі, вони матимуть і негативний вплив на підтримку цими країнами України. Колеги, ми зараз спробуємо повернутися до питання вельмишановної професора Несторової. Придивіться, будь ласка, у вас у чаті є питання професора, тому я звертаюся з проханням перекласти це питання для професора Альтбаха, а потім ми повернемось до звичайного формату. Будь ласка, Філіп. А мене так і не чутно, пані Та Катерина? тепер чути, нема питань. Пані Марія, ми вас чуємо. Ми вже маємо в письмовому вигляді, в чатовому вигляді та й готові перекладати. Будь ласка, ваші запитання. Дуже дякую за надзвичайно важливу конференцію, пана професора Альтбаха, за можливість спільно подумати про виклики та перспективи вищої освіти. Я все ж таки хотіла би повернутися до питань можливості та загроз штучного інтелекту, зокрема для вищої освіти, cognitive enhancement, і когнітивного покращення, і когнітивного спрощення, і як це буде. Вас знову не чути? Шановні колеги, не завжди нам щастить. Тому, пане Пилип, будь ласка, допомагайте, і ми повертаємось до запропонованого мною формату. Будь ласка. Okay. The question from Maria Nesterova, Professor, Administrator of Center of European Students Center of Social Innovations and Education of Ukrainian State Dracomanov University. My question is about cognitive simplification and powerful development of neural networks, which become more and more powerful cognitive assistants. How to overcome in educational process when the quantity of intellectual work of students could be done within artificial intelligence. And also educators, not only students. Thanks a lot for the translation. Thank you. Should I respond?
The Yes, short please. I don't know. I don't know. These questions are important, and I think we are at the beginning of trying to understand and deal with these issues, but they're going to be fundamental and really, really difficult to figure out how to manage. But I am not an expert on this, and I don't think right now anybody is an expert on it. Дякую за ваше запитання. Це дійсно важливі питання, які нам вже зараз потрібно починати вирішувати, але вони настільки фундаментальні, і процеси, які відбуватимуться у майбутньому, також будуть такими фундаментальними, що нам буде дійсно важко владнати з ними. І знов-таки я не є експертом у цій сфері, і думаю, що наразі на цей момент жоден з нас не є експертом у цьому питанні. Вдячні все ж таки впорались з такою багатослойною ситуацією. Вдячні і пану Альтбаху, і вдячні за переклад, і, безумовно, професору Несторові за підтримку. Дякуємо, рухаємось далі. І, якщо можливо, пані Хільковська, вам слово. Дякую. Ася Хільковська, завідувачка кафедри іноземних мов Народно-Українська академія. Поширилися не тільки онлайн навчання, але й так звана віртуальна мобільність. Ви вживаєте в своїх роботах такий термін, як міжнародна онлайн співпраця у навчанні, Collaborative Online International Learning. Яку різницю ви бачите? Чи може це просто нове слово для того ж самого? І чи ця віртуальна співпраця, якої так було багато, чи це є крок уперед на шляху до інтернаціоналізації освіти? Thank you. So our next question comes from Ася Хільковська, professor of People's Ukrainian Academy. We have been talking a lot about mobility in internationalization, and in your papers you mentioned a collaborative online international learning. So is that different from virtual mobility, or a better term for the same type of activity? And also, will it influence virtual cooperation in a positive way? Thank you. Yes, the two are very much related. And yes, I think this will influence virtual mobility of students. And I think that the concept of internationalization at home, which I think Professor DeWitt probably discussed with you, is a very important aspect of internationalization in the current period, and a way of making internationalization more accessible to larger numbers of students, and particularly students who cannot afford the cost of direct internationalization, mobility. So this is an important question. It will not take the place of traditional mobility, however. Thank you. Так, вони дійсно дуже поєднані, і вплив віртуальної мобільності наразі дуже великий. Я думаю, що професор Девід обговорив з вами детально концепцію інтернаціоналізації вдома, яка також пов'язана з цим запитанням. Це наразі важливий аспект інтернаціоналізації, і завдяки віртуальній освіті вища освіта стане доступною для величезної кількості студентів, а особливо для тих, для кого мобільність у реальному житті є занадто дорогою. Але я вважаю, що віртуальна мобільність не замінить мобільності в традиційному її розумінні. Дякуємо. Дякуємо, шановні колеги. Як на мою думку, ви можете теж сперечатися, але все ж таки освіта, якщо вона якісна освіта, то це діалог. То це безумовно діалог.
Якщо це виключно монолог, то це часткова освіта. А реальний діалог можна забезпечити виключно коли. Онлайн – це тільки додаткова функція, додатковий інструмент. У протилежному випадку не відбувається спілкування вчителя з учнем. Не відбувається тієї хімії спілкування, тієї хімії обміну думками і взаємного навчання. Що б вони робили з гаджетами, але ж все ж таки гаджетами залишається. В мене у зимову сесію була така дуже цікава ситуація, коли студенти мали право вибрати, чи то офлайн, чи то онлайн. І на думку двох студенток, здавати онлайн було важче, ніж офлайн. На моє запитання, чому так? А тому, що є спілкування, тому що є чи то підтримка друзів, чи то підтримка викладача, таке інше. Тобто студенти теж розуміють, що списувати так, але якщо отримувати якісну освіту, то онлайн надає багато можливостей, дуже багато можливостей, але все ж таки він і обмежує якісну, повноцінну освіту, якщо ми кажемо про освіту як про світоглядні події, а не виключно про те, що навчити людину там робити манікюр чи педикюр. Перепрошую, якщо хтось зі мною не погоджується. У нас є бажаючі з наступними запитаннями, і у нас дуже цікава така картинка, заставка на фоні докторанта пані Ільїної. Всесвіт такий в неї за плечима. Будь ласка, пані Іліна, вам слово. Добрий день, Олена Ільїна, доцент Народна Українська академія. Ну, по-перше, я теж дуже дякую пану професору за цікаву доповідь. Треба відзначити, що ця тема в наш час є дуже важливою, дуже актуальною. І, по-друге, виникло у зв'язку з цим питання. В Україні та інших пострадянських державах, де в минулому вища освіта була справді не такою елітною і давала реальні соціальні переваги, то у таких країнах можна сказати, що подальшому розширенню системи сприяє, ну, так би мовити, інерція суспільної свідомості. І наразі масова вища освіта, незважаючи на всі її вади, незважаючи на негативні якісь риси чи наслідки, вона дедалі стає, якщо можна так сказати, соціальною реальністю. Щось на кшталт писемності, або телефонного зв'язку, або інтернету. І тому, можливо, не скільки слід обґрунтовувати необхідність скорочення системи вищої освіти, як це зараз в Україні відбувається, а швидше знаходити механізми для її більш ефективного використання в інтересах як конкретної особистості, так суспільства і держави загалом. І питання таке, що ж може стати, на вашу думку, з такими механізмами, так, які забезпечать більш ефективне використання масової освіти? Дякую. One more complex question here. So Olena Ilina, a professor of People's Ukrainian Academy, is asking well, about the following. So in Ukraine and in several other countries of the post-Soviet territories, in the past, higher education was elitist truly, and it gave real social advantages. But nowadays, the system is getting more diverse, and the common understanding of this system is also changing. And nowadays, mass education, not mentioning all its discrepancies or some negative consequences, is getting more and more social reality. As such, well, as it happened in the past with literacy and with the access to mobile phones or internet. So nowadays, probably it's not worth to try to make the system of higher education less diverse, as it's probably happening in Ukraine, like to minimize, for example, the number of higher institutional entities, but to find some mechanisms for using the system efficiently in the interests of every person and the society and the government in general. So what do you think? What might be these transition mechanisms? Which mechanisms can be efficient? Well, of course, very good question.
massification is inevitable. No country can resist this expansion of higher education for many reasons that we could have a long discussion about. And as I said in my talk, countries have different reactions to this massification. And the main one, which I mentioned, is creating a diversified system. And again, you can invite me back for another talk, because discussing diversified system is complicated, but necessary. And most countries have done this in different ways, but creating a system where different kinds of institutions have different functions and they work together. And in the good systems, there's relationships all along the way between the different kinds of institutions. So it's inevitable. I think overall it's a good thing for societies, and it takes some thinking about how to do it. I'm sorry to talk so long, but please. It's okay, thank you. Це знов-таки дуже слушне запитання. Масифікація вищої освіти – це процес, який вже неможливо буде зупинити. Тобто поширення вищої освіти відбудеться у кожній країні світу в будь-якому випадку. І, звісно, є різні реакції на масифікацію у різних частинах світу. Більшості розвинених країн вдалося створити диверсифіковану освіту. Але обговорювати таку диверсифіковану систему вищої освіти досить важко, але це необхідно. Ми можемо з вами провести ще цілу конференцію на цю тематику, тому що загалом більшість країн мають системи вищої освіти з різноманітними установами, кожна з яких має різні функції, і у хороших системах відносини між цими установами існують на різних рівнях, на кожному рівні. Це загалом дуже добре для суспільства. А от як це зробити, це, звісно, велике запитання. And one more thing, I mentioned also in my talk about private higher education, because that has expanded in most countries, interestingly not the United States, but most other countries, as a way of massifying. And I think there needs to be careful attention to the quality and purposes of private higher education, a lot of which is for profit, and the quality of some of the private sector is pretty bad. So it needs regulation, but the private sector is part of how massification takes place. Thank you. І ще дещо важливо додати, як я казав у сьогоднішній доповіді, існує також приватна вища освіта, і приватний сектор вищої освіти поширюється у більшості країн, і що мене дійсно дивує, не у Сполучених Штатах Америки, як спосіб досягнення саме масифікації вищої освіти. Але ми маємо бути дуже обережні, коли ми кажемо про приватну вищу освіту у світі загалом, маємо звертати увагу на якість надання цієї освіти та мету, тому що багато таких закладів існує перш за все для отримання прибутку. Але це дійсно частина вищої освіти у світовому просторі, і ми маємо це враховувати. Колеги, дякую. Якщо ви звернули увагу, то у нас тут була технічна проблема. Ми зараз її трошки вирішили. Але все ж таки ми люди щасливі, тому ми впорались під час перекладу з української на англійську, з англійської на українську. І тоді, коли ми повернули зв'язок, то я почула пана Альтбаха щодо прибутковості приватної освіти. Так ось, будь ласка, ремарку невеличку, такий коментар на коментар.
Народно-українська академія, яка сьогодні проводить конференцію, вже існує 33 роки, вона принципово не прибуткова, і це позиція. А на наступній конференції ми будемо розповідати, чому ми так робимо, які у нас мають тут переваги, які є мінуси. Але головне, шановні колеги, приватна освіта, вона не вся комерційна, тому що є позиція, освіта бізнесом бути не може. Це моє переконання. Thank you. One more comment for the previous question and your answer. Well, our rector would like to make a remark that our People's Ukrainian Academy is already 3 years old, and it's a private educational institution of high quality. But at the same time, it's a non-profit organization because, it's a principal point of view, and probably we'll talk about that in our next conference, that it cannot be a business entity. So yeah, there are some advantages and disadvantages in general, but education cannot be a business entity. Thank you. Було б дуже дивно, якщо б ми заперечували якісь економічні стосунки, бо ми самофінансуючася структура. Але все ж таки у чистому вигляді бізнес-калька, бізнес-підходи до освіти не підійдуть. Ні. Освіта ширше, ніж бізнес-процеси. It would be really strange to talk about economic matters here because we finance ourselves, we finance the development of their academy, but at the same time, it's not a business model in any way because education is definitely much broader, wider, and deeper than any business model that exists. Thank you. Yeah. But if I can briefly comment, there are many such non-profit, very successful, service-oriented private universities and institutions in many countries. But there are also a lot of universities now which see themselves as businesses, and some of them are listed in stock markets in different countries, such as the Philippines. So we could have a long discussion about this, but the private sector is an important aspect. Thank you. Я б також хотів додати дещо. Є дійсно різноманітних країн, дуже багато успішних приватних установ вищої освіти, які дійсно покликані слугувати суспільству, і їх дійсно багато. Але також ми не забуваємо про те, що багато інших ті установи, які являються виключно бізнес-структурами, і деякі з них навіть продають акції на фінансових ринках, прикладом можуть слугувати Філіппіни. Тож це дійсно глибоке і складне запитання, і ми можемо довго дискутувати на цю тему. Дякую. There's probably a technical issue. We cannot hear some participants of the discussion. Право на It's probably trying to fix the problem. Just 1 second. Можливо, хтось ще має запитання наразі, поки ми чекаємо на нашого ректора. На зв'язок, будь ласка. Якщо можна, чи чуєте зараз? Бо трошки тут є у нас, трошки чи ні, учасник. Давайте я буду орієнтуватися. Я є, чи мене чути, Іра? Чути, все добре. Шановні колеги, допоможіть хтось, будь ласка, чи чуєте, чи бачите, бо ми тут мали технічні проблеми. Зараз чути. Слышно. Давайте я встигну до чергового технічного якогось тут у нас непорозуміння.
надати слово відразу двом нашим колегам, ну, в окремої черзі. Це колеги наші, які довго чекали на право задати питання. Наші гості з дуже цікавого Українського католицького університету, і ми будемо дуже вдячні, якщо пане Олександре Ляшенко нам задасть своє питання. Олександр, Дякую, будь ласка. дякую дуже. Дякую, пані Катерино, дякую, шановні колеги. Для мене є величезна честь бути разом з вами, і я дуже тішуся, що цей видатний захід, він проходить попри усі складнощі, попри страшну війну Росії проти України, проходить протягом тривог. І я хочу сказати, що представляючи зараз бізнес-школу Українського католицького університету, направду, я би сказала, що я представляю багато інших закладів, тому що моє місце народження – це Луганськ. І я, знаєте, з позиції сьогоднішнього дня, з позиції 716 днів повномасштабної війни, яку Україна долає, можу сказати, що, знаєте, це одна з тих ознак, що освіта в Україні, вона є, вона існує, вона була завжди потужною. І зараз ось ця конференція є величезним доказом того, що ми називаємо справжньою незламністю. Якщо це перекладати, то я можу сказати, що I want to say that we have incredible time when Russia battles against Ukraine, and this horrible time for Ukraine, but only Ukraine, but for Europe and all world too, and we have very many consequences that our Ukrainian education, not only higher education, all education has incredible resilience. І я маю одне питання, яке стосується бізнес-освіти. Мені зараз складно його поставити, тому що я продовжую думати над питанням якби прибутковості освіти. Воно непросте, і це точно можна обговорювати далі. Але моє питання до пана професора буде ось таким. Давайте спробую спростити завдання для перекладачів. And my question concerns business education. Nowadays, Ukrainian business has demonstrated incredible resilience for almost 2 years now. And Ukrainian business education has long been international, as it has adopted many of the best practice from abroad. And dear professor, what do you think about international business education can learn from Ukrainian business education now? Thank you. І я перекладу моє питання про те, що український бізнес вже майже 2 роки демонструє, український бізнес завдяки бізнес-освіті демонструє величезну стійкість, величезну сталість, і в тому числі великою мірою через те, що брав багато зразків від інтернаціональної освіти, від міжнародної освіти. Тому що усі бізнес-школи, вони так чи інакше співпрацювали з іноземними викладачами і бізнесами, мали багато бізнес-тріпів і такого іншого. Але що зараз? Що, на думку професора, може український бізнес і українська бізнес-освіта, зокрема, дати міжнародній спільноті? Тобто, що міжнародна спільнота може взяти з української освіти? Дякую. Well, my short answer is I really don't know. I'm not an expert on management business education. On the other hand, I think that a case study of how both business and education for business adapts to a completely different environment and deep crisis would be for management schools, business schools everywhere, very fascinating, and would teach us a lot about how to adapt to crisis, whether it be a geopolitical, military, or for that matter, in the longer run, climate crisis and sustainability. So I think Ukraine probably has interesting, important things to teach us going forward. And we could say the same thing about
you know, maybe what's happening in the Middle East also. Thank you. Thank you. Thank you. Я перекладаю. Моя коротка відповідь буде наступною. Я насправді не знаю, тому що я не є спеціалістом з бізнес-освіти. З іншого боку, я можу сказати, що ті події, які, на жаль, наразі відбуваються в Україні, можуть стати таким конкретним кейсом як для бізнесу, так і для бізнес-освіти, як вони адаптуються у таких умовах глибокої, дійсно глибокої кризи. Це може дати дуже багато досвіду всім країнам світу, і також подолання не лише військової, але також геополітичної, на подальшу перспективу кліматичної кризи, для того, щоб вирішити питання, глобальні питання сталого розвитку. Той досвід, який наразі отримує Україна, він буде корисним для кожної країни світу. Дякую. Дякую дуже. Ми вдячні професору Альтбаху. Пані Олександро, ми вдячні вам. Якщо буде зручно, передайте вітання ректорові. І, шановні колеги, ми б хотіли від вас, і перш за все від Народної української академії, подякувати УКУ. Коли рік тому нам було дуже і дуже важко, то, мабуть, і фінансово трошки, але УКУ нас підтримав. Вдячні. Так, дякую дуже. Це дуже приємно. Дуже приємно це передати, тому що саме зараз у нас є урочистості, і бізнес-школі, яку я представляю, саме сьогодні виповнюється 16 років. Тому я приймаю вітання з величезним задоволенням. Дякую. Ми вас вітаємо. Подарунки будуть з часом. Зараз з Харкова подарунки, воно трошки важко, але з часом безумовно. Колеги, я можу жартувати, але, шановні колеги, коли рік тому нам було дуже і дуже важко, і нам багато хто допомагав, коли тут був тоді ще проректор, а сьогодні вже ректор Українського католицького університету пан Адапко. Він приїхав особисто, приїхав з проректорським корпусом, ми поспілкувалися, і майже через тиждень ми мали допомогу. Хай вона була невелика, але від неї було тепло. І це була дуже слушна допомога. Ми працюємо, ми спілкуємось, тому вдячні. У нас ще є один представник Українського католицького університету. Пані Христина, чи вдалося вам підключитися? Поки немає. Як не вдалося, перепрошую, я є. Пані Цар, ми дуже раді вас бачити, слухати. Ми тут всі добрі слова казали. Будь ласка, ваше запитання. В мене, можливо, навіть не більше запитання, знаєте, а навіть така репліка на репліку, так, бо ми сьогодні дуже багато говоримо про процеси, про освіту, але ми мало говоримо про тих людей, знаєте, які працюють в самому університеті. І, власне, сьогодні я також доповненням до вас хочу сказати, що найважливіше в університеті – це є люди, і ми насправді зараз, як в УКУ, працюємо над тим, щоб забезпечити добробут працівників. І, власне, для викладачів нас зараз в першу чергу ми шукаємо методи і можливості, щоб ці викладачі були в нашому університеті, щоб вони менше їхали, знаєте, за кордон, щоб вони менше так, програми мобільності, вони є дуже добрі, але дуже важливо, щоб добрі фахівці залишалися в Україні і щоб вони мали можливість тут розвиватися, щоб вони мали можливість мати добру фінансову складову, щоб вони мали можливість мати добрий баланс все ж таки між роботою і особистим життям, щоб вони мали можливість більше мати підтримку, знаєте, психологічного і такого характеру. Тому в мене таке запитання, як, можливо, є якісь ще методи або ще якісь такі, знаєте, поради, як втримувати таланти в себе в університеті. Дякую. Дякую. Christina Tsar, professor of the Ukrainian Catholic University, would like to comment and also put forward one more question and to add something. We absolutely agree that the people are the most important resource of the higher education institution. And one of the prior questions is how to provide our staff, our faculty, with the wellness, with the decent surroundings and environment for work and for development, how to provide them with that opportunity for the development inside the country. So we are right now searching for the methods and opportunity get this high quality faculty into our university, and how to support them with good finance and to provide them with the right work life balance.
and to support them psychologically in the current conditions. So probably you have some methods or pieces of advice, not only how to encourage them to participate in the internationalization process, but also how to keep these talents inside, how to make them beneficial for us as well. Thank you. Well, of course, I wish I had some good things, useful things to say about this really, really important question, and I really don't. Indeed, it's unbelievable for me to understand how the academic profession in Ukraine can function effectively in the context both of the broader challenges for the academic profession, which I have discussed before, and the context of the war. Again, I think there are some important case studies that you should be doing about how you're dealing with this. And of course, given the context of globalization, keeping your professors at home and happy, even if not happy, at home, is a challenge under normal circumstance. So let me stop there for. Thank you. Я б хотів дати дуже детальну, хорошу відповідь на це запитання, але її немає. Запитання дуже глобальне і важливе, і для мене неймовірно розуміти те, яким чином академічна складова, яким чином викладачі університетів в Україні ефективно працюють за умови тих викликів, з якими вони наразі стикаються в контексті війни. Знов-таки, це дуже важливі кейси для всієї світової спільноти. І ви маєте проводити дослідження, вивчати паралельно те, як ви справляєтеся з цими викликами. В контексті глобалізації, звісно, дуже важко вирішити запитання того, як втримати талановитих викладачів всередині країни, незалежно від того, чи бажають вони залишитись, чи бажають поїхати. So I really don't. You cannot keep people at home if they are determined to leave. And we have seen in the Russian case that many academics have left the country and have found or are trying to find academic positions in other countries because they oppose the war. And how to keep Ukrainian scholars at home in the context of, you know, salary difficulties and work-life balance and the war, very difficult problem. So, but I have no magic solution. Thank you. Не можна втримати людину, не можна втримати науковця в Україні, якщо він або вона хоче поїхати. І в деякому сенсі ми бачимо приклад Росії, тому що багато академіків або наукових співробітників поїхали з Росії, тому що вони проти війни. Тобто на запитання, як втримати українських науковців вдома, в умовах обмежених ресурсів для виплати заробітної плати, обмежених можливостей для розвитку, для безпечного співіснування, балансу між роботою та приватним життям в умовах війни. Це дійсно дуже важко. В мене немає якоїсь магічної формули. Це дуже складне запитання. Дякую. Шановні колеги, дякуємо. Скажіть, будь ласка, ми намагаємось вписуватись в межі регламенту, тому поступово ми наблизились до 16-ї години, і я звертаю вашу увагу на те, що наш вельмишановний гость працює без перерви 2 години. А якщо зробити таку поправочку на час, який в нього, то він о 7-й годині почав, ми його збудили так рано, і 2 години з нами працює. Тому мені б хотілося спитати у нашого гостя, може в нього є запитання до аудиторії, може в нього є запитання до нас, чи заключна репліка. Дар'я, я буду вам дуже вдячна, якщо ви перекладете
вашу стурбованість, нашу вдячність за початок роботи у сьогодні. Professor Altbah, we would like to express our deepest thanks for you for participating in this wonderful conversation and giving a wonderful talk to us today. And we're really concerned that, well, there's a time difference with the United States, and you had to start so early, and there has already been 2 hours of discussion. So probably you have a question to ask right now, probably a final remark. Again, we really, really thank you for your time, for your effort, and for your wonderful presentation. Well, I just want to thank you for surviving in the current environment and for inviting me. And it's a tremendous pleasure, and as I said at the beginning, an honor to be able to collaborate with you there in these difficult times. And of course, I wish you the best of luck and success. Thank you very much. Я знову хочу наголосити, що для мене це велика честь та велике задоволення працювати з вами сьогодні. І я хочу подякувати вам за те, як ви владнаєте з цією надважкою ситуацією, як ви справляєтесь з викликами сьогодення. І, звісно, я бажаю вам успіхів і всього найкращого. Дякую.